Є знижки на таблетки Пульмолор. 15% в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. Російські військові продовжують тероризувати мирне населення України. 24/7 Росія дронами, ракетами і керованими бомбами веде терористичну війну проти цивільних, проти звичайних міст і сіл України. Щодня і щоночі сили ППО, ДСНС, медики рятують життя українців. На жаль, після таких страшних атак є постраждалі та загиблі. Що летіло на Україну цього тижня, яких руйнувань завдали ворожі обстріли та як незламні українці оговтуються від страшних прильотів, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В ніч проти 8 квітня росіяни атакували Україну 24 дронами камікадзе типу «Шахед». Безпілотники запускали із півдня на схід та в північно-західному напрямку. Захисникам неба вдалося знищити 17 ударних БПЛА. Сили оборони півдня зазначили, що прицілом ворога була критична інфраструктура. На Полтавщині ввечері 8 квітня також пролунали вибухи. Майже 100 рятувальників працювали в регіоні, де війська РФ вдарили по багатоквартирному будинку. В результаті атаки одна людина загинула, 12 були поранені, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Окупанти завдали ракетного удару по двоповерховому багатоквартирному будинку, де проживали близько 30 людей. Підрозділи ДСНС врятували дві людини. Психологи Національної поліції та ДСНС надали допомогу близько 20 жителям. На жаль, одна людина загинула, ще 12 постраждали, серед них дві дитини. Окрім цього, через ракетний удар пошкоджені два триповерхові будинки, один чотириповерховий та близько десятка автомобілів. Рятувальна операція тривала понад 3 години. Пізніше про наслідки ворожих атак на Полтавщину проінформував і голова обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Вчора, 8 квітня, росіяни атакували Полтавщину. Ворог поцілив по приватному будинку, де проживали цивільні люди. У результаті обстрілу загинула одна людина, ще 10 поранено. Серед постраждалих є двоє дітей. Їх госпіталізували, надали медичну допомогу. Наразі кілька людей знаходяться в лікарні в середньому та тяжкому стані. Частково зруйновано приватний двоповерховий будинок, куди поцілили росіяни. Пошкоджено кілька сусідніх будинків. Ми, як керівництво області, допоможемо людям із тимчасовим житлом. Також допоможемо оформити всі необхідні документи на відшкодування за пошкоджене майно. Пізніше, вже вночі, ворог атакував Полтавщину безпілотниками типу «Шахед». У межах полтавської громади по двох безпілотниках відпрацювали наші мобільні вогневі групи. На щастя, обійшлося без постраждалих. Щодня ми дякуємо силам оборони за захист. Слава Україні! На жаль, кількість постраждалих внаслідок ворожого удару по Полтавщині зросла до 16, із них четверо дітей віком 5-11 років. Через атаку понад 9 тисяч побутових споживачів і 120 юридичних на Полтавщині тимчасово опинилися без світла. Наразі енергетики відновили електропостачання. Наші колеги з ТСН побували на місці прильотів на Полтавщині. Подробиці у матеріалі Анастасії Невірної. Десятки людей розгублено ходять поміж руїнами, що напередодні були їхніми оселями. Намагаються закрити вибиті вікна та залатати понівечні стіни. Російська ракета, що прилетіла сюди напередодні, розтрощила 15 багатоповерхівок та десятки приватних будинків. Гучний вибух пролунав біля 10-ї вечора, коли більшість пожильців вже були вдома. Одразу зайнялась пожежа, почали вибухати припарковані поруч автівки. Діти кричать, жінчина, помогіть, помогіть. Ну, тут машина сорвана. Зробити нічого, куди пожар, без нічого, без рук, ну, куди без нічого. Ми оббігаємо, там на третій етаж забігає мужчина в крові. Пані Тамара з чоловіком збирають речі з розтрощеної оселі. Їх квартира поруч з епіцентром вибуху. Подружжя дивом вціліло, вантажить свій крам в автівку. Все майно помістилось у багажник. Нічого не побачила, дим, гарь, пил. Шльопани було і побігла по стеклу. Денис прибирає у своїй знищеній оселі. Під час прильоту був у кімнаті. Його, каже, не зачепило, а дружину вибуховою хвилею жбурнуло на підлогу. Родині жити тепер ніде. Гуртожиток розмірковують. Найімовірніше, відновити не вдасться. Во-первых, даха нема. Другий поверх непридатний до мешкання. Тобто, виходить, що і перший так само. Так само ні електрики, ні води. Взагалі нічого нема. Речі привезти до ладу і шукати.
скажіть, жильйо. Ми зараз працюємо з благодійними фондами, гуманітарними місіями, які ще мають програми, наприклад, компенсації оренди житла. І, звичайно, ведемо облік конкретний, особливо жителів цього будинку, який повністю зруйнований по потребі житла. Будемо робити відповідні оформлення. Така атака у цьому районі Полтавщини з початку вторгнення уперше. Проте люди, хоч і злякались, не панікують. Навпаки, нині об'єднались і допомагають один одному відновлювати побиті оселі. В ніч проти 9 квітня ворог вчергове здійснив удар по Україні. Запустив безпілотники типу «Шахет». Вибухи лунали в кількох областях. Силам ППО вдалося відбити ворожу атаку, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Уночі 9 квітня 2024 року російські окупанти атакували 20 ударними БПЛА типу «Шахет» із мису Чауда, Крим, Приморсько-Ахтарська РФ, а також 4 зенітними керованими ракетами С-300 з окупованої Донеччини. До відбиття повітряного нападу залучались винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи та РЕБ повітряних сил, мобільні вогневі групи Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито усі 20 шахедів у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Полтавській, Вінницькій та Львівській областях. Усім дякую за успішну бойову роботу. Разом до перемоги. Начальниця координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня України Наталія Гуменюк, говорячи про чергову атаку шахедами по території України, зауважила, що ворог намагається пошкодити інфраструктуру. Про це вона сказала в ефірі телемарафону. Ворог не припиняє терор. Продовжує дронові атаки, використовуючи безпілотники типу «Шахет» 131-136. Їх траєкторія і географія, зокрема в нашій операційній зоні, свідчить знову про те, що ворог намагається пошкодити інфраструктуру, намагається максимально нашкодити мирному населенню. Росія в ніч проти 10 квітня атакувала Україну 17 ударними безпілотниками типу «Шахет», 2 крилатими ракетами «Іскандер-К» та 1 балістичною ракетою «Іскандер-М». Пуски здійснювали з території окупованого Криму. Найбільше дісталося Одещині. Надвечір 10 квітня в Одесі знову пролунали вибухи. Це була вже 7 повітряна тривога в регіоні за день. Армія РФ здійснила подвійний удар балістикою по Одеському району. Атакували транспортну інфраструктуру та влучили в АЗС. Російська армія випустила по Одесі 9 балістичних ракет. Внаслідок однієї з атак загинуло 6 людей, серед яких 10-річна дівчинка. Також серед загиблих внаслідок ракетного удару по Одещині бойовий медик Роман Юхневич. Гучно цього дня було і на Харківщині. Внаслідок ворожих обстрілів у місті Вовчанськ було поранено 2 цивільних. Один із них – технічний працівник медзакладу, куди й влучили росіяни. Будівля лікарні була повністю зруйнована. 3 людей загинули в селі Липці Харківського району, 2 жінки та дівчинка 14 років. У соцмережах пишуть, що Анастасія була донькою медсестри місцевого відділення екстреної допомоги. 11 квітня вся Україна вчергове пережила масовану повітряну атаку росіян. В ніч проти 11 квітня по всій країні летіли десятки ракет і шахедів. Гатили усім, що мали. Ціль рашистів незмінна. Вони б'ють по цивільних і критичній інфраструктурі. Харків, Запоріжжя, Львівщина, Київщина і не тільки гучно було одразу в кількох регіонах. Застосував цього разу ворог і свою найпотужнішу зброю – аеробалістичні ракети «Кинджал». У ніч проти 11 квітня 2024 року російські окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударними БПЛА. Основний напрямок – Львівщина. В результаті протиповітряного бою знищено 57 повітряних цілей, 16 крилатих ракет Х-101, Х-555, 39 ударних БПЛА типу «Шахет» 131-136,
дві керовані авіаційні ракети Х-59. Об'єкти критичної інфраструктури пошкоджені також на Запоріжжі. Уламки дрону впали на енергетичний об'єкт на Одещині. Там загинуло 5 людей, зокрема 10-річна дівчинка. Вибухи чули також на Дніпропетровщині, Черкащині, Миколаївщині, Херсонщині, Хмельниччині, Рівненщині та у Харкові. На жаль, також є поранені та постраждалі. Зафіксовано ушкодження промислових об'єктів. Агресор підступно продовжує гатити по Україні саме в день, коли на вулицях багато людей. Наразі відомо про 5 загиблих. Також обстріл 11 квітня став страшною датою для української енергетики. Так комбіновану атаку дронами та ракетами цього дня прокоментували в ДТЕК. Загалом 170 разів від початку повномасштабного вторгнення росіяни обстріляли теплові електростанції компанії. Російські пропагандисти писали, що вразили Трипільську ТЕС на Київщині, підтвердили враження об'єкту критичної інфраструктури в області і в Київській військовій адміністрації. Утім, куди саме поцілив ворог, не уточнили. Пізніше у Центренерго заявили, що Трипільська ТЕС повністю знищена. На щастя, всі працівники, які були на зміні під час обстрілів, живі. Центренерго втратило 100% своєї генерації. Зміївську ТЕС знищили у березні, а Вуглегірська – в окупації. Трипільська ж ТЕС була найпотужнішою на Київщині та виробляла 57% всієї електроенергії області. Окрім Київщини, забезпечувала ще Черкащину та Житомирщину. Як втрата Трипільської ТЕС може вплинути на українську енергетику, ТСН розповів директор з досліджень аналітичного центру «Діксі Груп» Роман Ніцович. Це буде досить суттєвою втратою. Всі основні генеруючі потужності Центренерго або в окупації, або зруйновані. Дуже цілеспрямовано обрано об'єкти, саме маневрової генерації, тобто теплові і гідрогенеруючі електростанції, які забезпечують, власне, не базове навантаження, а от пікове навантаження зранку і ввечері в енергосистемі. І без таких от маневрових потужностей нам буде досить важко збалансувати систему, не вдаючись до відключень. На ракетний обстріл ворога відреагував Володимир Зеленський. Він звернувся до партнерів України і закликав надати допомогу. Кожен із наших сусідів у Європі, кожен із наших партнерів бачить, наскільки критичною є потреба України в ППО. Саме тут, саме зараз, саме нашою можливістю подавати російський терор, світ може довести, що всі однаково сприймають терор як злочини. Якщо ж Росії буде дозволено і надалі це робити, якщо російські ракети і шахеди битимуть не тільки по Україні, а й по рішучості партнерів, це буде глобальним дозволом на терор. Потрібна ППО та інша оборонна підтримка, а не заплющування очей і довгі дискусії. У ніч проти 12 квітня Росія знову атакувала Україну ударними дронами «Камікадзе Шахет». ППО спрацювало в Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Вінницькій та Хмельницькій областях. Про наслідки нічних атак на Дніпропетровщині розповів голова ОВА регіону Сергій Лисак. Підрозділи ПВК «Схід» знищили у Криворізькому районі шахеди. Нікопольщину агресор атакував FPV-дронами. По Мирівській громаді поцілили 2 БПЛА. Пошкоджені 2 приватні будинки. Всюди без загиблих і постраждалих.
Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул додав, що внаслідок падіння уламків збитого дрона на об'єкті енергетики Кривого Рогу спалахнула пожежа. Її вдалося локалізувати. В небі над Криворіжжям було збито 4 БПЛА. На жаль, внаслідок падіння уламків збитого дрону на об'єкт енергетики міста спалахнула пожежа. Її вдалося локалізувати. Внаслідок цієї ворожої атаки були відключені електроенергії у частині міста, але до 3:00 енергопостачання було відновлено. Наразі є лише точкові відключення деяких об'єктів. Енергетики та всі відповідальні служби продовжують відновлювані роботи, головне – без втрат. В день 12 квітня вибухи також прогреміли у Сумах. Армія РФ завдала ударів і по Куп'янському району на Харківщині. Відомо про одного загиблого та 2 поранених. Російські терористи щодня підступно атакують цивільне населення України. Мріємо, щоб кожна ракета і кожен шахет повернулися у місця запуску. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихих вихідних і мирного неба над головою.